Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Наша команда працює, аби ви знали правду. Тут у нас свіжі новини щодня і відео з інформацією, яка може бути некомфортною, але дуже-дуже важливою. Я повертаюся із відрядження. Тиждень практично я була за кордоном, Сполучені Штати Америки, а зараз я у Фінляндії. Я їду таксі до аеропорту, і незважаючи на те, що від Хельсінкі до найближчого російського міста, якщо їхати на машині, там приблизно 2 години 30 хвилин, то ви не почуєте тут російську музику ніде, незважаючи на те, що тут дуже багато росіян. А які втікли, коли почалася мобілізація, хотіла б сказати, що війна, але ні, мобілізація. Ну, аби ставлення суспільства до них тут як до маргіналів. Тому ані в таксі, ані в готелі, ані в ресторані, ані на вулицях російської музики тут немає. Що відбувається у нас, друзі? У центрі Львова, столиці Галичини, столиці взагалі української культури, троє молодиків слухали у своєму рейндж-ровері музику російського співака Григорія Лєпса, який, нагадаю вам, підтримує режим Путіна і перебуває під санкціями як Європейського Союзу, так і РНБО. У відповідь на зауваження свідомого, нормального українського хлопця, ці троє молодиків накинулись на нього і намагалися вибити із рук телефон. Це вам нормально слухати москальську музику зараз? Москальську. Ти можеш отібатися нахуй? Москальську музику слухати? Ти з'їбався? Сиди, братан. Що ти, блядь, такий? Я вам нагадаю, хто такий Лєпс. Лєпс – це палкий прихильник Путіна та його політики. Наприклад, зараз на відео, яке ви бачите, він відвідує поранених російських окупантів. І дякую їм, цитую, за героїзм. Так от повернемось до львівських хлопців. Львів'янин, якого ці бидло намагалися побити, звернувся до поліції. Поліція швиденько зреагувала і знайшла винуватців цієї всієї історії. Головним там бидлом цієї історії виявився 26-річний мешканець Донецької області, який якраз і роз'їжджав на своєму рейндж-ровері Львовом і слухав Лєпса. Це водій, цей 26-річний. Ще там був головний їхній агресор в цій компанії. Це 20-річний молодик з Одеси. Протокол було виписано їм до хуліганства і одразу видані повістки. Двох зайців били. Молодці поліцейські. Це не єдиний крінж з російською музикою, про який ви могли чути останнім часом. Ще один стався з екс-пресофіцеркою Державної прикордонної служби. Звати її Івана Планковська, яка раніше потрапляла вже у скандали через іншу опцію, через своє розкішне життя під час війни. Зараз вона живе в Європі та викладає веселі відео під російські пісні. Нагадаю вам, що ця людина нещодавно, для розуміння, та, була речницею українських прикордонників. За силовою підтримкою прикордонного спецпідрозділу затримали осіб, які незаконно перевозили тютюнові вироби з Республіки Молдова до України. Так, ви все вірно зрозуміли. Речниця українських прикордонників викладає відео під російські пісні. Клас. Взагалі, проблема російської музики та російської культури значно більша та глибша. Її слухають не якісь окремо взяті люди, а дуже багато українців. Особливо серед молоді, яка вважає, що музика вне політики. Ось опитування молоді у Києві. Підкажи, будь ласка, хто залишився ще з російських виконавців в тебе в плейлісті? Гео Піка. Ага, знаєш, що Гео Піка давав концерти у ДНР? По-моєму, дещо таке, так. А навіщо слухаєш? Він же ж підтримує їх. Да, мені просто пісня подобається. Інстасамка. Є у вас ще інстасамка? Да. Це ж погано. Ну, к сожалению, ми робимо в житті то, що плохо, і то, що хорошо. Це ж не означає, що якщо війна, то я не можу слухати музику,
которая у меня была ранее. Статистика також невтішна, хоча є і позитивна динаміка. Аналітики спільноти Мольфар проаналізували, що українці все ще слухають багато російської музики. Кількість російських виконавців за друге півріччя повномасштабної війни на платформі Spotify становить 18%, на Apple Music – 21%. Хоча це вже краще, ніж ще півроку тому. Тоді на Spotify у топ-100 для українців все ще лишалися любими майже 50% російських пісень. Ну а якщо ви раптом запитаєте, Яніна, ну то й що? То я вам відповім конкретними цифрами. Російські виконавці фінансують війну. 5 найпопулярніших пісень російських виконавців отримали торік 52 мільйони прослуховувань на Spotify. Це принесло їм 400 тисяч доларів. З них сплачено податки в бюджет Російської Федерації, які підуть на війну, і ракети проти нас із вами. Слухайте, не обляпайтесь. Ну а для розуміння масштабів, у 2019 році російський музичний ринок сплатив 277 мільйонів доларів податків. Їх вистачить, щоб профінансувати понад 5 тисяч солдатів російської армії на цілий рік. А насправді з цим треба боротися не тільки на державному рівні, але й персонально. Як це робиться, друзі? Дуже просто. Якщо ви чуєте російську музику десь там по радіо або деінде в інтернет-форматі, просто берете і вимикаєте її не тільки у себе, але й у ваших дітей. Другий момент. Позбудьтеся, будь ласка, всього російського в інтернет-мережі з огляду на блогерські вподобання, не знаю, кулінарія, як робити Наполеон. Так, немає політики, але ви це дивитесь на російському ресурсі. Позбудьтеся, будь ласка, звичок оцінювати російських блогерів і інтерв'юерів. Що це за ганебна звичка? Навіщо вам те, що відбувається у них? Навіщо вам їхні думки? Путін красавчик? Путін красавчик? Путін красавчик? Лібералів російських немає. Всі, хто заробляє, вони платять податки. Платять податки куди? Правильно, у бюджет Російської Федерації. Що відбувається потім? Потім Російська Федерація бере ці гроші і з них робить ракетки, які тієї ночі летіли і будуть летіти ще дуже-дуже довго на нашу територію. Вбивши, вбиваючи тисячі українців. Позбудьтеся всього російського і навчіть цього дітей, пояснивши їм, чому цього робити не варто. З підлітками це вкрай складно. Я знаю сама, бо в мене старший син підліток, і з ним треба вести розмови доволі детальні, незважаючи на націоналістичність виховання, пояснити, що ігри – це теж табу, бо ти платиш росіянам для того, щоб вони потім робили війну на території України. Здавалося б, просто, але чомусь зробити це вкрай важко. Давайте об'єднаємось і будемо працювати на користь країни. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Будь ласка, підпишіться на мій канал і до зустрічі завтра. Па-па, друзі!